8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На сході країни майже тиша. Бойовики здійснили один обстріл. Жоден український військовослужбовець не постраждав, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Найманці відкривали вогонь по опорних пунктах українських позицій поблизу селища Новотошківське на Луганському напрямку. Ворог застосовував гранатомети та стрілецьку зброю. У Польщі затримали українця, який віз через кордон гармату. Інцидент стався ще 4 січня на прикордонному переході в Дорогуську. За даними прокуратури, 22-річний українець намагався доправити елементи гаубиці у вантажівці без необхідних документів. Він знав, що перевозив і за що його затримали. Прокурор звернувся до суду з клопотанням заарештувати підозрюваного. Суд застосував відповідний запобіжний захід. Тепер справу розслідує Холмська прокуратура та Агентство внутрішньої безпеки. Центральна виборча комісія зареєструвала ще 4 кандидатів у президенти. Посвідчення отримали самовисуванець Віталій Скоцик, лідер суспільно-політичного руху «Справедливість» Валентин Наливайченко, Андрій Садовий від «Самопомочі» та лідер соціал-демократичної партії Сергій Каплін. На тепер у ЦВК зареєстровано 5 кандидатів у президенти. Нагадаю, вибори відбудуться 31 березня. За тиждень в Україні на кір захворіли 2305 людей. З них понад половина – діти. Уже з початку року від ускладнень цієї недуги одна дитина померла. Такі дані Центру громадського здоров'я МОЗ України. Також там нагадали, що торік в Україні на кір занедужили майже 55 тисяч людей. 16 із них померли від наслідків цього захворювання. Це ті, хто не мав щеплення взагалі або необхідної їхньої кількості. У столиці через грип одну зі шкіл закрили на карантин. Навчання тимчасово припинили у 37 класах. Коли продовжать, поки що невідомо. Нагадаємо, за останній тиждень 2018-го на грип та ГРВІ захворіло близько 190 тисяч українців. Утім, епідемії грипу в Україні немає, а рівень захворювань, починаючи з цього тижня, знижується, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. У Миколаєві учні відмовилися ходити на уроки. Цілий клас морського ліцею оголосив безстрокову акцію протесту. Батьки обурені станом старої будівлі, а умови навчання в ній називають небезпечними. Чи є вихід із цієї ситуації, дізнавалися наші журналісти. Смотрите, яка тріщина йде від криші до вікна, і от в цьому класі дуже великі тріщини внутрі. Пані Олеся проводить нам невеличку екскурсію морським ліцеєм. Самому закладові майже 20 років, а будівлі, яку він займає, більше 100. Свого часу тут була в'язниця. Під час Другої світової гетто нині навчаються діти. На 3 поверхах кілька десятків кабінетів, тріщини і всередині, і ззовні. Є проблеми з водовідведенням. Про ремонт і вчителі, і батьки лише мріють. А капітальний востаннє робили наприкінці 40-х минулого століття. Це я вам показую угли, поражені грибком. Красота такая. И вот здесь вот тоже. И его закрашивают масляной краской, но тем не менее он же ядовитый по-прежнему остается. Ці напівпідвальні приміщення теж класи, ставні, зачинені, світло лише електричне. Без вентиляції діти тут проводять по кілька годин на день. Буфет завжди зачинений, а в спортзалі, що міститься у колишньому амбарі, вище 10 градусів температура не піднімається. На зборах батьки ухвалили рішення, навчатися в таких умовах далі неможливо. І цілий клас тепер не ходить на заняття. Директорка ліцею вважає, що умови для перебування дітей придатні, хоча і визнає, проблеми є. Стелі наші мають тріщини, тому що вони мазані. Якщо ви розумієте, коли виконується така робота, тобто береться глина та сіно, яким будувалася наша стеля, і замазується. Тобто там навіть де-не-де немає навіть дранки. Тобто якщо ця суміш через деякий час висушується, то вона відповідно дає тріщину. Капітальний ремонт робити ніхто не збирається. Споруда орендована, тож попри численні звернення до управління освіти, вкладати гроші в неї не хочуть. Аварійною будівлю теж наразі не визнано. А про переїзд в іншу у закладі мріючи не з перших днів заснування. Міська рада має ще прийняти рішення стосовно нашого подальшого розміщення на наступний рік. Я не можу зараз говорити, чи буде в нас остаточно це приміщення, чи ні, але ми сподіваємося, що воно в нас буде. Батьки показали нам і проблемні арки на фасаді, побоюються, вони можуть впасти будь-якої хвилини, тому вимагають негайно провести експертизу будівлі, а до того часу пускати дітей на навчання не будуть. Галина Якушко, Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал «Інтер», Миколаїв.
Сильний мороз та снігопади чекають на українців найближчими днями. Про це повідомляють у гідрометцентрі. Сьогодні синоптики прогнозують сніг на заході, сході та подекуди у центрі країни. Вдень температура може сягнути 8 градусів морозу, а вночі обіцяють до мінус 14. Найхолодніше буде на півночі країни. Тут прогнозують до 16 градусів морозу вночі. У столиці працюють пункти обігріву населення, де можна відпочити, зігрітися. Вони розташовані по всіх районах, у приміщеннях комунальних підприємств, лікарень і територіальних центрів соціального обслуговування. Їхні адреси можна знайти на сайті КМДА. Негода напередодні паралізувала частину шляхів південних та східних областей. Найбільш проблемними були ділянки трас у Запорізькій, Херсонській та Миколаївській областях. Репортаж наших кореспондентів далі. Сім людей, мікроавтобус та машина швидкої на свята ледь не стали заручниками негоди на засніжених трасах Миколаївщини. Невеликий мороз та рясні опади примусили рятувальників та шляховиків перейти на режим підвищеної готовності. Майже 5000 кілометрів засипали спеціальною сумішю. І вдень, і вночі траси чистять трактори та бульдозери. Але на трасі H24 є кілька ділянок, на яких водіїв закликають бути особливо уважними. Це Мегія, населений пункт, бо там спуски не нормативні, не по ДБНам побудовані. А також населений пункт Троїцьке, міст Троїцький, підйом Троїцький. Це ті напрямки, де завжди історично є проблеми через те, що дуже круті спуски, кажу ж, не нормативні, побудовані не по нормативам. І дуже важко проїхати, просипатись, бо як тільки починаються опади, буквально хвилин 20-30 у нас починається там колапс. Поки що закривати дороги в області не планують, хоч синоптики прогнозують опади, а 10 січня очікується ожеледиця. Тож мешканців попереджають бути обачними при плануванні поїздок. Будьте обережними під час перебування на вулиці, а водії максимально уважні за кермом. Обов'язково враховуйте погодні умови, вирушаючи у дальню путь. При нагальній потребі виїзду за межі міст слухайте радіо та ознайомтесь в мережі інтернет за станом проїзду на автошляхах. Засніжило і на Дніпропетровщині. Великих заметів не було, однак не усі траси були проїзними. У Різдвяну ніч сніговий полон потрапили більше 80 автівок. Через замети не могли проїхати машини швидкої допомоги та навіть вантажівки. Деякі витягати з кюветів довелося з допомогою військової техніки. Снігопад триває вже кілька днів. Випало до 30 сантиметрів снігу. Хоча траси для руху транспорту відкриті, рятувальники не радять виїжджати без нагальної потреби. А тим, хто все ж має вирушити у далеку поїздку, рятувальники радять тепло вдягатися, обов'язково зарядити телефони, взяти з собою лопату, трос, запас їжі та термоси з гарячими напоями. Гліб Аврилов, Олена Мандалюк, Маріанна Михайловська. Новини, телеканал Інтер. Сильні снігопади та рекордні морози, які накрили Європу, вже забрали життя 13 людей. Про першу жертву раптового похолодання повідомили в Румунії. Там замерз 67-річний чоловік. У Норвегії велетенська лавина минулого тижня накрила 4 лижників. Їхні тіла досі не виявили. Рятувально-пошукову операцію ускладнюють погодні умови, погана видимість та сильний вітер. Шансів знайти лижників живими вже немає. Ще принаймні 7 людей загинули напередодні в Альпах, Баварії та Австрії, теж через сходження лавини. Смерті від лавин зафіксували у Швейцарії. Погодна ситуація поки що тільки погіршується, а синоптики прогнозують нові, потужніші снігопади. У США водій Uber Джейсон Далтон, заарештований 2016-го за підозрою у вбивстві 6 людей, визнав себе винним. Він стверджує, що став маріонеткою додатка. Також чоловік зізнався у скоєнні ще кількох замахів на убивство з використанням вогнепальної зброї. Тож тепер уже колишнього таксиста звинувачують у 16 злочинах. Йому загрожують довічне ув'язнення без права дострокового виходу на свободу. Сам Далтон стверджує, що його розум і тіло в момент скоєння злочинів контролював Uber. 4 людей таксист убив в ресторані, 2 в автосалоні і ще раз стрілянину він влаштував в житловому кварталі. Однак ніхто із загиблих або постраждалих не був клієнтом Uber. Роботи-кур'єри, яких містом возитиме безпілотник, у Сполучених Штатах продемонстрували новий спосіб доставки харчів або пошти. Для цього інженери Каліфорнійського університету створили механізми у вигляді собак, яких буде розвозити спеціальний автомобіль. До того ж, без водія. Такі роботи зможуть доставляти посилки, вага яких не перевищуватиме 5 кілограмів. Технологію планують також задіяти у тих закладах швидкого харчування, де найчастіше роблять замовлення для офісів.
Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.